Друга сотня, рівняйся! Струнко! Струнко! До звіту, глянь! До звіту, глянь! Іде Волинь, Карпати йдуть, над Дніпром скипає лють, степ козацький знає путь, України горда суть. За свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, 110-та йде у бій, міць з душі тримає стрій, в час тривожної імли. Ми постали, ми змогли, стать звитяги пронесли, уйти нам. Хтось вчора грав, хтось вчора не грав, але сьогодні пограють всі. І декілька, скажімо, слів про техніку безпеки, правила поведінки і взагалі правил поводження зброї, щоб ви це знали. Тобто я зараз про цю зброю буду розказувати буквально два слова, як про бойову. Як ішли за свободу і за честь, за життя, що лишить смерть, 110-та йде у бій, міць душі тримає стрій. Ми поєднані в однім. Струнко, на звіту атаману, глянь. Пане атаман, Славутська Січ, нарочисте закриття всеукраїнської дитячої військово-патріотичної гри «Сокол Бура» вишоковано. От чого ж ти, Микола? Слава Україні! Героям слава! По чин? Оголошую всім подяку за проведення заходу. Зараз переходимо до самого відповідального етапу підведення підсумків. Тільки за тим, був Донецький Єсловім. Зачекався рідний Крим. За свободу і за честь, за життя, що нищить смерть. 110-та йде у бій, міць душі тримає стрій. За свободу і за честь, за життя, що нищить смерть. Мій переможець отримує почесний кубок та цінний подарунок. Свободівці! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Джур! Ми! Разом! Сила! Джури! Ми! Разом! Сила! Джури! Ми! Разом! Сила! Таборування прийшло на надзвичайно високому рівні. Всім хочу виразити подяку, оголосити подяку керівникам закладів, Бунчужому Миколу Володимировичу, керівнику управління освіти, всім, хто допомагав проведенню цього заходу. Діти надзвичайно підготовлені, надзвичайно організовані, надзвичайно позитивні. Батькам слова величезної вдячності за ту же підготовку діток. Все буде Україна. Нам є ким гордитися, нам є за кого воювати, нам є кого любити, кого шанувати. Слава Україні! Все буде Україна! Що зустрілися ми знов? Що зустрілися ми знов? Що зустрілися ми знов? Що зустрілися?